Друзі, привіт! До вашої уваги лот бандажів та термокомпресів від відомих європейських виробників у лоті 20 одиниць. Компреси охолоджуючі та зігріваючі. Є компрес для шиї, а є з фіксуючою пов'язкою. Ось такий набір. Є бандажі на липучках для ніг. Є пояс. Це бандаж для руки, для зап'ястя, для коліна. Це бандаж для зап'ястя. Так він виглядає. Та бандажі для лігтів. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Viber та Telegram-канали. Всім дякую за увагу!